Лемківську церкву Вознесіння Господнього освятять 9 червня. Вона відповідає архітектурним зразкам минулого сторіччя і є екологічно чистою. Окрім того, як зазначає голова товариства Лемківщина Олександр Венгринович, храм також стане культурним і духовним центром громади Лемків області. Саме освячення буде складатися значить, з декількох варіантів. Це буде саме освячення води, буде архірейська служба Божа з участю митрополита Семенюка, а також буде фольклорне свято, яке називається Лемківський кермиш. Проведення Лемківського кермишу, обіцяє Олександр Венгринович, стане у Тернополі традиційним. Його організовуватимуть щороку на свято Вознесіння Господнього. Зробили сцену для, значить, щорічного проведення свята Лемківський кермиш. Тобто вони будуть, в нас будуть виступати на цій сцені фольклорні колективи. Олександр Венгринович розповідає, на цьогорічні святкування очікують чимало людей, приїдуть учасники товариства Лемківщина із різних куточків України. В нас отут, значить, на фольклорному святі будуть приймати участь лемківські колективи з Підгороднього, з Бучицького району, Микулинці. Лемківські колективи також буде, значить, можливо, Щорткова. Будуть у нас представлені і окремі виконавці. Організатори запрошують усіх охочих долучитися 9 червня у четвер до святкування. Початок об 11:00. Нагадаємо, церква Вознесіння Господнього знаходиться на вулиці Львівська, 13.